В ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Скоригувати тарифи. Коли у маршрутках стане дешевше їздити? Субсидії живими грошима. В Україні стартував перший етап монетизації пільг. Суворе покарання. Якщо насмітив, будь ласкавий, прибирай. Стрілянина по тим, хто вивозить побутові відходи. У Запоріжжі стався конфлікт між працівниками компанії «Вельтум» та невідомими чоловіками. Під час суперечки один з останніх пустив у хід зброю. Деталі у Луїзи Шубіної. 11 січня розпочалося для бригади працівників компанії «Вельтум» як звичайний робочий день. По обіді мали вивезти сміття з подвір'я будинку по вулиці Ладоській, 24. Однак, каже водій, під'їзд до контейнерного майданчика перегородив легковик. Грузчики пішли попросити, щоб машина від'їхала, так як були включені габарити і працювали дворники. Але виявилося, що водителя немає, сиділа дівчина. Ну, сказали, що зараз вийдуть і уберуть. Ми стали чекати. Когда вышли два парня с подъезда, они сели в машину. И автоматически грузчики пошли вперед до следующей точки выгрузки контейнеров. В этот момент водитель с автомобиля вышел с пистолетом и произвел по ним выстрел. Я сразу вышел с машины, говорю, что ты делаешь, стой. А он нецензурно выразился, сел в машину задним ходом, выехал со двора и уехал. За словами водія, чоловік скоїв два постріли. Другий прийшовся у бік вантажників «Вельтуму». Вони викликали поліцію. На місце виїхало наше підприємство. Там присутствовала дніпровська поліція, яка в своє час взяла грузчиків, опросила. І взяли їх для того, щоб вони дали показання вже в Дніпровському райвідділі. Ну, на сьогодні цей факт действительно он такой непростой, да, потому что жители города должны понимать, что без вывоза мусора, да, то есть наши автомобили в любом случае будут ездить, мусор нужно вывозить, и, ну, как бы действительно нельзя переграждать транспорту, да, тем более так просто и по-хамски, да, тем более наши люди ни плохого слова никому ничего не сказали. Дані про автомобіль нападників передали слідчим. Чоловіків розшукали. На місці події поліцейськими встановлено, що між водієм сміттєвоза та водієм та пасажиром автомобіля «Субару» виник конфлікт. Один з чоловіків скоїв постріл із шумового пристрою. Постраждалих немає. На даний час особи всіх учасників інциденту встановлені. Вирішується питання щодо притягнення правопорушників до адміністративної відповідальності. Луїза Шубіна, Ігор Бахіркін, ТВ5. У жовтні минулого року перевізники економічно обґрунтували підвищення цін на проїзд. Однією з причин була висока вартість пального. Втім, у порівнянні з кінцем минулого року дизель коштує дешевше. А відтак потрібно скоригувати тарифи. Про це сьогодні заявив міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. Наскільки може подешевшати проїзд, дізнавалась Юлія Пасько. Різке здорожчання дизельного пального у жовтні минулого року призвело до підвищення цін на проїзд у Запоріжжі у середньому на 2 гривні. На такий крок міська влада пішла, керуючись постановою Кабміну 1175, яка чітко прописує критерії для підвищення. Це заробітна плата, це витрати підприємства взагалі, загальні витрати, там, я не знаю, комунальні, оренди і прочі. І одна з вагових таких важелів – це паливомастильні матеріали. Згідно з постановою, перегляд тарифів здійснюється у разі зростання ціни пального на 10%. Тоді перевізники стверджували, що це нагальна потреба. В іншому випадку місту загрожував транспортний колапс. Кожен місяць у нас 40-50 тисяч убитків, от останні 2-3 місяці пішли. І нам скоро буде не за що купувати топливо. На сьогодні ж вартість дизельного пального зменшилася у середньому на 4 гривні. Втім, запорізькі перевізники не поспішають знижувати ціну на проїзд. Необоснованно вообще, если честно. Дорого очень. Никто не отдаст уже деньги назад. Те, которые они зарабатывают. Я понимаю людей, которые трудятся, понимаю, что им надо и машину отремонтировать, и
Солярка стоїть стільки. Враховуючи здешевлення пального, на найближчому засіданні виконкому міськради розглянуть проєкт щодо перерахунку вартості проїзду. Таке рішення прийняв міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. На сьогоднішній день ціни на топливо пішли вниз, і міська влада реагує на це, тому і прийнято таке рішення о зниженні в середньому на 1 гривню. Ми говоримо о середньому. Снижение на 1 гривну. А дальше под решение исполкома будет положен расчет, обоснование. И в зависимости, это экспресс или это обычный маршрут, будут подложены те расчеты, которые будут действительно экономически обоснованы. Зниження тарифів планується лише на тих маршрутах міста, які обслуговують приватні перевізники. А це близько 70 напрямків. Вартість проїзду у муніципальному транспорті, зважаючи на те, що підвищення тут було мінімальним, не зміниться. Юлія Пасько, Олександр Бережний, Сергій Чалий, ТВ5. Негода триває. У найближчі дні температура повітря в регіоні впаде до мінус 10 градусів. На дорогах та тротуарах очікується ожеледиця. Штаб із оперативного реагування на надзвичайні погодні умови працює цілодобово. Хочу відмітити, що і сьогодні ви бачите не дуже хороші погодні умови. І прогноз, який ми отримуємо кожен день від гідрометеоцентру, говорить про те, що ситуація поки залишається нестабільна. Комунальні служби Запоріжжя також переведені у цілодобовий режим роботи. Та оперативники звертаються до жителів міста та області з проханням бути обережними, пересуваючись дорогами та тротуарами. Учитывая прогноз, я хотів би звернутися і жителям міста. Проявіть осторожність, особливо людям пожилого возрасту, родителям з маленькими дітьми. По необхідності лишній раз в условиях такой пока погоды, которая длится вот 2-3 дня, и прогноз нам говорит о том, что гололед будет продолжаться, проявите осторожность. Субсидії живими грошима. З нового року в Україні стартував перший етап монетизації пільг та субсидій. Відтепер компенсацію від держави громадяни отримуватимуть в Ощадбанку. На цей же рахунок будуть надходити і зекономлені кошти. Втім, витратити їх можна буде лише на сплату житлово-комунальних послуг. Катерина Данчина вже готова поділитись подробицями. Із початком нового року усі управління соцзахисту почали активну роботу з прийому громадян, які потребують субсидій. Саме люди, які вперше звернуться за такою допомогою, підпадають під перший етап ведення системи монетизації таких пільг. Так, 27 грудня на урядовому порталі була опублікована постанова Кабінету міністрів України номер 1176, яка передбачає, що житлові субсидії будуть надаватись у грошовій формі. Монетизація проходитиме у три етапи. Стартує 1 січня, продовжиться 1 травня, а у повному обсязі реалізується вже у жовтні 2019-го. Ті, хто оформив субсидію раніше, тобто до 1 січня 2019 року, цією послугою зможуть скористатися не раніше травня. Тоді їм треба буде прийти до управління та надати новий пакет документів. Всіх субсидій буде касатися з 1 мая 2019 року. На даний момент заявителі, які вже отримують субсидію по апрель 2019 року, діють по старому системі фінансування. Із 1 січня вимоги до документів оновлені. Тепер у декларації необхідно буде вказати кілька нових пунктів. Сейчас обязательным есть указание мобильного телефона, это самое главное, потому что будет проводиться идентификация в Ощадбанке по мобильному номеру телефона. И также в декларации добавили момент по поводу указания в составе семьи алименщиков, есть они или нет. Уповноваженим банком, який забезпечуватиме реалізацію механізму надання житлових субсидій живими грошима, обрано Державний ощадний банк України. Після заяви на монетизацію у кожного користувача автоматично з'явиться власний рахунок. На нього будуть надходити і зекономлені субсидіантами кошти. Але їх можна буде використати лише на сплату житлово-комунальних послуг. Для заявителей удобнее будет тем, что им ежемесячно будет приходить смс-повещение от Ощадбанка с конкретной суммой по конкретным услугам, которые нужно оплатить будет. Катерина Данчина, Олександр Бережний, ТВ5. Напередодні Нового року 85-річна жителька Олександрівського району Запоріжжя потрапила у безвихідь. Водопровід, що веде до її будинку, прорвало. Комунальники перекрили воду. Ремонт жінці треба було б проводити власним коштом. Маленької пенсії, каже бабуся, ледь вистачає на їжу та комірне. Пенсіонерка звернулась до райадміністрації. Разом з працівниками комунального підприємства «Водоканал» проблему вирішили.
28-29 хозяйка этого водопровода звонила к нам в водоканал, просила оказать помощь. 30 числа мы направили бригаду, она купила запчасти для ремонта водопровода. Мы выделили трубу и заменили участок водопровода к ее дому частично и восстановили водоснабжение. Женщина в возрасте, одинокая, больная, решили оказать содействие в ремонте. Наразі ремонт не завершений. Щойно потепліше, комунальники ліквідують яму, а потім вкладуть на ділянці новий асфальт. Як виняток, для бабусі усі роботи проведуть безкоштовно. Таких грошей, як вони сказали, що стоїть, я б не вистачила, бо ніколи. Я дуже благодарна людям, що допомогли мені. Мені 85 років, це пенсія і далі. Відомий художник, нові можливості для лікування та звитяга баскетболістів Запоріжжя. Про це та інше далі у нашому випуску. Як зробити місто кращим? Почни із власного будинку. Не забувати українські народні традиції, як щедрувальники вітали пологівців. Любиш смітити, люби і прибирати за собою. Нові можливості для лікування. Електрокардіограф, сучасна система забору крові, кисневий концентратор. Це та інше необхідне обладнання з'явилося в дитячій лікарні номер 1. Минулого року з нагоди дня народження лікарні комбінат «Запоріжсталь» подарував закладу сертифікат на суму 100 тисяч гривень. Всі ці кошти використали для забезпечення якісного лікування дітей. Подробиці у Марія Мерекелян. Ще більше можливостей для допомоги в дитячій лікарні номер 1 з'явилося нове медичне обладнання. В листопаді заклад відзначив 75-річний ювілей. З нагоди свята комбінат «Запоріжсталь» подарував лікарні сертифікат на 100 тисяч гривень. За ці кошти тут придбали найнеобхідніше обладнання. Так, лабораторія тепер оснащена сучасними системами для забору крові. У нас дуже хороший аналізатор, який європейського образця. Вот, который, благодаря которому круглосуточно мы можем в любой момент у ребенка получить анализ крови, и там больше 20 параметров. Но там очень дорогие расходники. Вот сейчас мы почти 5 тысяч купили этих расходников, пробирок с капиллярами. Ще один необхідний апарат, який придбали для відділення патології новонароджених – це електрокардіограф. Відтепер, аби провести діагностику, дітей не потрібно переводити до іншого відділення, а це дозволяє захистити їх від вірусної інфекції. До того ж, із сучасним апаратом процедура проходить значно легше. Знаете, есть пугаются дети, а тут, ну, даже то, что он тихо работает, это наоборот плюс ребенку. Он даже не замечает, что ему эти прищепочки прицепили, то, вот этот звук ему не мешает, и он не реагирует вообще, и лежит спокойно как бы. Активно эксплуатуют лікарі також новий монітор пацієнта, так званий пульсоксиметр. Він дозволяє визначити концентрацію кисню в крові дитини, вимірює артеріальний тиск та частоту пульсу. У цьому ж кабінеті знаходиться ще один новий апарат – кисневий концентратор. Сейчас поступает очень много деток с гриппом, у которых понижается насыщение крови кислородом. И тогда мы назначаем деткам ингаляции с кислородом. Вот через вот эту вот масочку, эта маска надевается на ребеночка. И по определенному графику, в зависимости от того, сколько кому нужно, этот концентратор ставится в палату для деток, а детки дышат. То есть таким образом насыщают кислородом кровь. Крім цього обладнання, для лікарні також придбали медичну бактерицидну лампу. На решту коштів купили необхідні для пацієнтів комплекти постільної білизни. Лікарня обслуговує 4 райони міста. Забезпечити всіх такими речами не завжди вдається. Саме тому допомога від комбінату «Запоріжсталь» істотно полегшує роботу медзакладу. Відповідальний бізнес на сьогодні ніякому разі не замінює державу. Ми можемо вирішувати проблеми конкретної лікарні, реальні проблеми, і ми це робимо. «Запоріжсталь» системно допомагає медичним закладам міста Запоріжжя, адже здоров'я юних запоріжців, їх як найшвидше одужання – це вже є маленька перемога задля нашого майбутнього. Марія Мерекелян, Сергій Чалий, ТВ5.
Хочеш зробити місто кращим – почни з власного будинку. У цьому впевнились учасники акції «Чистий під'їзд», яку проводить громадська спілка «Зелений центр Метінвест Запоріжжя». Перший етап стартував наприкінці минулого року. Підсумки підбили вже за декілька тижнів після його завершення. Які ж подарунки отримали переможці, знає Анастасія Остапенко. У минулому році громадська спілка «Зелений центр Метінвест Запоріжжя» реалізувала два проекти. Один з них – акція «Чистий під'їзд». В межах її проведення напередодні новорічних свят мешканці багатоповерхівок робили генеральне прибирання у власних під'їздах. Вбирати, мити, наряжати, підготовлювати до Нового року, ну, тобто, щоб було чистенько, красиво, уютно, приємно всім і жильцям, всім, які живуть тут. Навіть ті, які не участвують. Аби приводити під'їзди до ладу було простіше, менеджери проєкту привезли необхідний господарський інвентар та побутову хімію. Ми раді, що є в нашому місті такі організації, люди, власть, яка способна проявити ініціативу і нас підбодрити, і дати зрозуміти, що від наших дій теж щось залежить. От сьогодні пройшла така ініціатива, нам дали інвентар. Несмотря на те, що ми були якось оснащені своїм інвентарем, нам, тим не менше, допомогли. До участі в акції долучилось чимало молоді. Кажуть, раді можливості навести лад власноруч. Звісно, звісно. Ну, як все, ми просто будемо робити все, що ми робимо завжди. І, в принципі, я думаю, це залог нашей победы. Вообще, самое главное, наверное, мы уже получили, это сплоченную команду. Мне кажется, это уже самая главная награда, которая есть. Змагалися не лише за перемогу, а й за цінні подарунки. Основними подарками у нас являються почтовые ящики, входная дверь металлическая, либо же пластиковая. І освещення всього під'їзду. При оцінюванні кінцевого результату менеджери проєкту звертали увагу одразу на декілька критеріїв. Основним критерієм є вовлеченість, тільки кількість жителів, які вийшли на уборку. Потім такі критерії, як креативний підход, тобто як жителі підійшли до оформлення свого під'їзду. Чистота, наскільки чисто, звісно, звертаємо увагу на чистоту лісничної площадки, чистота перил, окон і ламп. Підсумки першого етапу підбили сьогодні. За півтора місяці у проєкті «Чистий під'їзд» взяло участь більше 2000 запоріжців. Кращими визнали 6 під'їздів. Сьогодні ми відмітили кращі з кращих під'їздів, які дійсно з нуля зробили уютним під'їзд, комфортним не тільки для председателя ОСМД, а взагалі для всіх жителів. Саме головне, що у жителів міста Запоріжжя, у небезрозлічних жителів міста Запоріжжя є бажання робити свій міст комфортнее, лучше, чтобы было действительно уютно находиться у себя во дворе, у себя в подъезде. Цю думку поділяють і голови районних адміністрацій міста. То есть это процесс вовлечения людей в отношение, бережному отношению к своему имуществу. Это на самом деле все, что есть, это имущество громады, это имущество наше с вами, в том числе каждого жителя города Запорожья. И такие проекты должны вот эту социальную ответственность повышать, і улучшати наше відношення взагалі к соціальному биту. Учасники конкурсу радості від перемоги не приховують та зазначають, готові до участі у нових проєктах «Зеленого центру». Жильці дуже раді, дуже довольні. Я дуже довольна тим, що це сплачує людей, що вони об'єднуються, що вони розуміють, що вони хазяїва, що вони собственники, що потрібно тримати свій будинок і обслуговувати його, і наводити в ньому порядок, і участвувати во всьому. Вже з 14 січня стартує прийом заявок для участі у другому етапі акції «Чистий під'їзд». Анастасія Остапенко, Олександр Гоц, Сергій Чалий, ТВ5. Попереду старий новий рік. Свято приходить зі своїми традиціями. У пологах вулицями міста вже пройшли щедрувальники. Яскраво та голосно вітали містян. Вони не лише дарують гарний настрій, а й не дають забувати українські народні звичаї. Останні приготування артистів Пологівського будинку культури «Гірник» та вокального гурту «Калинонька». Наводять красу Миколі. Сьогодні він у образі Меланки, а інші герої вже у костюмах. Колоритні та яскраві. Усі готові щедрувати. Будемо щедрувати, віншувати людям народження Христа.
От, бажати всього найкращого. І будемо розігрувати тут сценку. Маланка у нас буде. Ось у нас козочка є. Ось у нас є доктор, який буде лікувати козу. Є у нас циганка. Вона у нас і співає, і танцює, і ворожить усім. Попереду список місць, куди мають завітати цього дня щедрувальники. Традиція щедрувати у артистів гірника існує не один десяток років. Це традиція нашого народу. Ми її обновили, щось своє додали. Ну, всі у нас українські пісні, всі по темі про Христа. Ми традицію наших українських батьків піддержуємо і так же далі хочемо, щоб наші діти теж знали з нами в місті, знали традицію, щоб з нами після нас, так сказати, так же продовжували. Мікроавтобус вирушає. Перша зупинка. Артисти з піснею йдуть до редакції місцевої газети. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Театральним дійством хочуть повеселити глядачів. Зустрічають Маланку з Василем. Надалі сюжет крутиться навколо кози, яку без грошей так хоче купити циганка. Несподівано в рогату втрапляє куля стрільця. Ой, заграє циганка козу, га? А в тому стрільці десь взяли стрільці та й стрелили козюшку у праве вушко. Щоразу свої постановки оновлюють, додають сучасності. Куди ж без жартів про сучасну медицину? На допомогу козі приходить лікар. Будемо ми вас лікувати по новій програмі. Лікуємо. Доляри, приготуйте шальові програми. Бачите? Ожила одразу, бо сучасна медицина доведе до сказу. Як і годиться, щедрувальників з пустими руками не відпускають. Ми заряджаємося настроєм на весь рік до наступних новорічних свят. І ми дуже дякуємо нашим щедрувальникам за те, що вони нас не забувають. Зараз наш колектив буде вітати працівників методичного центру, центральної районної бібліотеки і, я сподіваюся, краєзнавчого музею. І тут прихід щедрувальників не проходить без пісень та танців. Вони нікого не залишили байдужими. Попереду на них чекає продовження святкового маршруту. А ще щедруватимуть артисти і просто на вулицях Поліг вже 13 січня. Тож свято продовжується. Оксана Заводовська, Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5. Ісаак Бродський – відомий на початку минулого століття художник, колекціонер та меценат. Але в уродженця Бродянського району був ще один талант. Він був відмінним наставником для митців-початківців. Більше у наступному сюжеті. Роботи талановитого педагога та його учнів сьогодні можна побачити у виставковому залі Бродянського художнього музею імені Ісаака Бродського. Всього представлено понад 20 робіт. Найбільш цінна для нас є робота портрет Ісаака Ізраїльовича Бродського. Це найбільш цінна для нас робота, тому що на ній його учень Олександр Лактіонов показує свого улюбленого вчителя. І річ у тім, що цей портрет був написаний у 1935 році. Саме у 1935 році Ісаак Бродський зі своїми учнями побував у творчому відрядженні на своїй малій батьківщині. Протягом декількох днів він та його учні створили багато графічних замальовок та ескізів. І ми можемо побачити, як виглядав наш Бердянськ в 1935 році. Це і будівля районного виконавчого комітету, це і будинок відпочинку Тельмана, це і Бердянський сад, і читальня. Майже всі ці роботи за ініціативу Ісаака Бродського були залишені у Бердянському художньому музеї, одним із співзасновників якого був він у 1930 році. Завдяки цьому сьогодні ми знаємо, хто починав свою творчу кар'єру під керівництвом відомого художника. Це і Олександр Лактіонов, і Анатолій Шепелюк, і Анатолій Яркравченко, і Михайло Копейкін, і Микола Тімков. Тобто ми взагалі дуже раді, що зараз, сьогодні представлені ці роботи в нашому музеї. Річ у тім, що деякі з цих робіт, вони взагалі ніколи не представлялися в експозиції. А деякі роботи, вони були представлені в 1935 році.
на виставці художньому музею. Відкрита експозиція присвячена 135-річчю з дня народження та 80-тій річниці з дня смерті Ісака Бродського. Доторкнутися до минулого і побачити, можна сказати, унікальні роботи, більшість з яких раніше ніколи не виставлялися, можна буде протягом місяця. Ігор Стрільцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» провів перший матч чемпіонату Суперліги у 2019 році. У себе вдома нашу команду чекав чинний чемпіон країни Черкаські «Мавпи». Поєдинок у Черкасах подарував глядачам результативний баскетбол. Стартову чверть виграла наша команда 29-25. Але до великої перерви господарі зменшили відставання до мінімуму 43-44. У другій половині гри американський легіонер «Запоріжжя» Малік Трент видав один із найкращих перформансів сезону, встановивши новий рекорд Суперліги за набраними очками. Його 39 очок суттєво допомогли запоріжцям перемогти черкаських «Мавп» 105-98. Наступну гру чемпіонату команда Валерія Плеханова проведе вже завтра у столиці проти «Київбаскету». Я дав свободу Тренту. Тобто, коли у цього ігрока йде, то його головне не останавливати. Таке в останнє час случалось рідко. І на мій вопрос, ти хочеш відпочити, він говорить, ні, я сьогодні готовий. Я кажу, ні, питання, ми зіграли кілька комбінацій під нього, коли він в вогні, приємно дивитися. Я ж кажу, к сожалению, це відбувається в останнє час не так часто, але будемо сподіватися, що ця гра повернула його в ту русло, яка була в першому кругу, і його агресивність допоможе нам в дальнейшому. А над защитою будемо працювати. Українські виробники, зокрема машинобудівельники, потребують захисту держави. Ця галузь може забезпечити зростання економіки, зарплат та пенсій. На цьому наголосив народний депутат Олександр Вілкул під час зустрічі з трудовим колективом заводу «Світло Шахтаря» у Харкові. Тут виробляють обладнання для вугледобувних підприємств України. Продукцію також експортують до 8 країн світу. Производиться унікальна продукція. Зараз поставляється на експорт, зараз поставляється на внутрішній ринок. Но из-за войны многие предприятия, потребители оборудования, закрылись. Необходимо убрать из власти людей, которые не разбираются в экономике. На их место должны прийти управленцы, имеющие опыт работы в промышленности, такие как Вилкул и команда оппозиционного блока. Мы можем запускать ракеты и производить высокотехнологичную продукцию. Но нас специально делают отсталой аграрной страной с 15-миллионным населением и с проданной землей. Вот в прошлом году, за полугодие, основной экспорт из Украины на первом месте – это подсолнечное масло. Всего на первом месте это экспорт аграрной продукции 8,5 миллиардов. Может, это и неплохо, но вот то, что в три раза экспорт машиностроения, высокотехнологической продукции – это катастрофа. Мы имеем четкую программу, каким образом возродить промышленность, возродить машиностроение и обеспечить людей достойной работой і високої заробітної плати тут, в Україні. Вілкул зазначив, що всі необхідні законопроекти для цього він разом з колегами із опозиційного блоку подав до Верховної Ради у рамках стратегії «Нова індустріалізація». Зокрема, він пропонує створити систему пільгового кредитування для виробників, а також запустити роботу Державного експортно-кредитного агентства, що допоможе вивести вітчизняну продукцію на міжнародні ринки. Це забезпечить реальне зростання зарплати пенсій, а не інфляційне, як є зараз. Собаки часто розкидають сміття по всьому дому. І зазвичай господарі карають їх за це дуже суворо. Наприклад, змушують прибирати за собою. Невдоволені чотирилапі улюбленці, хоч і не у захваті від цього, але сумлінно витримують покарання. Головне – засвоїти урок та більше так не робити. Це була остання інформація. Більше шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Бажаю вдалих вам вихідних і до зустрічі.